Законопроект до другого читання, підготовлений комітетом, нам надійшло 11 поправок. Мова йде про універсальну програмну послугу. Ми змінюємо порядок її формування і в такий спосіб унормовуємо власне умови для кращого існування сьогодні телерадіопростору українського. Оскільки в нас сьогодні є ціла низка преференцій на адресу кабельних операторів, але ми мало створюємо умов для тих людей, які створюють контент. Саме для журналістів, для редакторів, для телеканалів, для радіостанцій. Власне, цей законопроект на це спрямований. Люди, які створюють контент, сьогодні не можуть отримувати за це гроші, тоді як за це отримують кошти ті, хто технічні надає умови. Це абсолютно ненормальні умови. Мова йде про розподілення прибутків між кабельниками і телеканалами, і можливість телеканалам заключати договори за, по суті, як плату за інтелектуальну власність. Давайте шанувати інтелектуальну власність, а не тільки залізо, зрештою.